Верховна Рада знову не змогла призначити аудитора діяльності НАБУ, який має увійти у комісію з трьох інспекторів. Кожного призначають окремо – парламент, президент та Кабмін. В уряді розпочався відбір кандидатів, наразі приймаються заявки для участі у конкурсі, а у Верховній Раді вже котрий тиждень тривають суперечки з цього приводу. Ірина Романова сьогодні працює у парламенті. Їй слово. Іро, вітаємо вас. Тож, що викликало суперечки депутатів? Олексію, вітаю. Дійсно, вже скандальне питання про призначення незалежного аудитора від Верховної Ради стояло сьогодні одним із перших в порядку денному. Нагадаю, що минулого тижня, минулого четверга, депутати вже розглядали це питання, однак не набрали достатньої кількості голосів за жодну з кандидатур. За процедурою має бути створений незалежний орган, незалежна аудиторська комісія, яка має контролювати діяльність антикорупційного бюро. До її складу мають війти три людини. Це представники від президента, Кабінету міністрів та Верховної Ради. Ну і, власне, стосовно представника від Верховної Ради, дійсно, вже кілька тижнів точаться дебати. Скажу, що на цю посаду претендують дві кандидатури. Це іноземці, це Найджел Браун, за неофіційною інформацією, це креатура Банкової. І друга людина – це Роберт Сторч. Він свого часу проводив аудит ФБР. Ну і, власне, різні політичні фракції, партії підтримують різних кандидатів. В коаліції Народному фронті та ППП підтримують Найджела Брауна, в Батьківщині, наприклад, підтримують Сторча. Ну, я додам, що після того, як минулого тижня провалилося голосування, минулого четверга, одразу терміново зібрався профільний антикорупційний комітет, зібрався він без голови Єгора Соболєва і прийняв наступне рішення. Прошу послухати. Наш комітет 16 березня знов зібрався і розглянув це питання. По результатам обговорення було прийнято рішення, дуже компромісне, я вважаю, дипломатичне і правильне. Це знову ж таки винести на розгляд Верховної Ради України дві кандидатури. Вас стягують оборудку. Ви прекрасно розумієте, що не було рішення комітету. Ми з вами в цьому парламенті створили законодавство для антикорупційного бюро, для його незалежності. Президент разом з нами підписав цей закон і дав подивитися, чи все там правильно відбувається. Якщо все правильно, за що вам боятися? Давайте оберемо дійсно достойну людину, давайте за нього проголосуємо. Ще раз закликаю, перестаньте поплюжити себе в тому числі, тому що ніхто, крім вас, більше не поливає брудом одного із кандидатів. Кандидат Браун, який не зміг відповісти на питання, хто його запросив, хто його пропонує, який він має досвід роботи і чим він, власне, на цій посаді буде займатися. І фракція «Батьківщина» буде підтримувати кандидатуру Сторча на посаду аудитора Національного антикорупційного бюро. Натомість радикали взагалі відмовилися голосувати за жодного з кандидатів. Пояснили це тим, що в Україні є свої достойні кандидати, не потрібно знову запрошувати іноземців. В опозиційному блоці також проти цього законопроекту. Ну і, власне, голосування сьогодні показало, що це рішення підтримують лише 200 народних депутатів. Спікер відправив його на доопрацювання в комітет з умовою, що його винесуть пізніше. Ну і в кулуарах сьогодні сесійні говорили не лише про незалежного аудитора НАБУ, але й про вчорашню зустріч голів фракцій із президентом Петром Порошенко, зокрема про те, які там питання обговорювалися. Прошу послухати. Нічого не почув нового від президента, на жаль. І сказав президентові, що його оточення, частина людей його оточення, штовхають його на шлях попереднього президента боротися з власним народом. Якби така зустріч відбулася півтора місяці назад, в перший день початку громадської блокади Донбасу, я думаю, вона б мала якісь свої результати. А так, це більше був візит вічливості, ніж спроба вирішити якісь питання. Ну, зараз депутати продовжують працю, вони розглядають законопроекти паливно-енергетичного комплексу. Поки що рішень конкретних ніяких не прийнято. Олексій? Ірино, дякую вам за докладну інформацію. Це Ірина Романова, наша кореспондентка. Вона працює сьогодні у Верховній Раді, яка досі не призначила свого аудитора діяльності НАБУ.